И же с ними другие нацики и негодяи. Разговорил вверх, узнал, что действительно есть белорусы не только в Украине, которые воюют непосредственно, но есть и какая-то часть и в Польше, и в Беларуси, которые тоже готовятся. То есть это с трех сторон может начаться, я имею в виду, действия в случае, если этого потребует обстоятельства. Вот в контексте именно литовского саммита НАТО. Там есть и другие множество вопросов, но мы их как-нибудь обсудим ближе уже к дате. А вот как будут реагировать на нем, на этом саммите? Реагировать могут, конечно, не только принятием неких заявлений, которые осуждают вот эти шаги. Заявления, конечно, будут приняты, но не в них дело. Бумагами ничего, никакими заявлениями бумажными остановить все это невозможно. Значит, как я понимаю, могут быть приняты такого рода решения. Первое. Значит, действительно, перебазировать некую часть американского ядерного арсенала, который находится в Европе, а это авиационные бомбы, перебазировать поближе к белорусским границам, то есть в Польшу. Могут быть? Могут быть. Второй момент, который может быть реализован, это принятие в НАТО решений, которые предполагают развертывание в восточные, ну, в прифронтовых государствах, так называемых, развертывание новых американских систем средней дальности. Такие системы разрабатываются в Соединенных Штатах, их несколько вариантов. И некоторые из них уже в этом году, ну, по крайней мере, по планам, должны быть приняты на вооружение. Это нечто вроде ракет «Атакмс», только более современного поколения, так называемый Precise Strike Missile. Это ракеты, запускаемые из «Хаймерсов», и дальностью до 500 километров, а может быть чуть больше, очень высокой точности и более эффективные, чем вот эти самые «Атакмсы». Это первое. Ну, 500, дальность 500 километров, если эти ракеты будут развернуты, если эти установки будут развернуты в Польше, ну, это, а я уж не говорю про страны Балтии, это может отрезвляющим образом подействовать на мыслителей, кремлевских мыслителей, кремлевских мечтателей. Есть и другие системы средней дальности, которые разрабатываются и которые, в общем, в ближайшие, ну, может быть, не в этом году, но в следующем будут готовы к развертыванию. Это второй момент. Третий момент, то, о чем вы говорили, в этой связи, знаете, обращает на себя внимание заявление польского военного в отставке, генерала Шипчака. Да, вот я могу немножко ошибаться, фамилия трудная Шипчак, для произношения, но, по-моему, Шипчак. Генерал, Шипчак. Да, очень интересный, он очень интересно пишет, очень много пишет, иногда это публикует. Ну, это, в общем, доступно сейчас, когда есть вот эти... как-то искусственный интеллект, переводы, машинный перевод, можно читать все, что хотите. Так что очень интересно пишет. И он написал, видимо, человек очень информированный и очень хорошо понимающий в военных делах. Так вот, ну и не только в военных. Так вот, он недавно написал о том, что Польше пора подготовиться к тому, чтобы помочь восстанию в Беларуси, которое будет, и помочь военным образом. Ну, и вот тут у меня почему-то такое ощущение, что генерал Шипчак не из тех, кто бросает слова на ветер и занимается вот такими геополитическими фантазиями. Если он это написал, значит, что-то похожее, о чем-то он знает, что-то он слышал, о чем-то говорят его коллеги, бывшие или действительной службе. Так что, и вот тут, понимаете, опять еще один момент. Может ли сама белорусская армия сопротивляться?
даже подавить восстание, если оно будет. Сумасшедшие времена. Заяви знову Орбана були про те, що Україна не в змозі виграти цю війну. На ці заяви відреагував, купуючи своєю новизною ці заяви. Так. Ну він як завжди, кожного тижня Угорщина чимось відзначається. То нам гроші заблокує допомогу 500 мільйонів євро з європейського фонду миру. То ще щось зробить. І значить, доробилася до того, що Європарламент пропонує заборонити Угорщині головувати в Європейському Союзі в 2024 році. Європарламент готує резолюцію, щоб, значить, Угорщина не може бути головою в 2024 році через корупцію і порушення законів блоку. Власне, цю тему будемо обговорювати з нашим наступним гостем ще. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор Агентства моделювання ситуацій. Кажемо вам доброго дня. Слава Україні! Доброго здоров'я, Віталія! Героям слава! Доброго дня! Ну, давайте по цій резолюції, якщо я вже згадала, ми говорили про Угорщину, якщо, власне, вдасться їм зробити так, що Угорщина не буде головувати в Європейському Союзі в наступному році, що це означатиме? Ну, ви дуже оптимістично спочатку, що Європарламент готує. Там так, є ініціатива, це не Європарламент. Коли він проголосує, тоді ми будемо говорити, що Європарламент проголосував, і тепер Угорщина не буде так головувати. Але в даному випадку це ініціатива, побачимо, чим вона завершиться. Угу. Чи потрібно це робити? На мою думку, потрібно. Це мають бути певні сигнали для Угорщини, для того, щоб вона розуміла, що підігруючи Російській Федерації, так, а вони намагаються, з моєї точки зору, саме це робити, і взамін мати певні преференції, які стосуються їхніх якихось економічних інтересів, я маю на увазі інтересів Угорщини, вони мають розуміти, що є речі, за які не варто переходити. І в цьому сенсі, я думаю, що це дуже хороша ініціатива. Я би не дуже хотів, щоб це дійшло до голосування у випадку, якщо не буде проголосовано. Тоді, навпаки, Угорщина буде себе почувати більш такою вільною, з розв'язаними руками, як звикли говорити ми в народі, це може бути тільки нам у мінус. Тому якщо не будуть впевнені, краще хай не ставлять на голосування. Але те, що це треба публічно в інформаційних просторах всіх країн Європи обговорювати, говорити, я думаю, що це абсолютно технологічно правильно. Ну, ви мусите погодитися, що потрібно трішки ставити на місце, тому що заяви Угорщини з тижня в тиждень переходять просто межі абсурду. Ну, знову ж, Угорщина є суверенна держава. І влада Угорщини, вона що вважає за потрібне, це вона в принципі і говорить. Так, в них є формально вето, але давайте будемо реалістами і об'єктивно, ну фактично вето в них нема. І в цьому сенсі вже ж були пропозиції, зокрема і канцлера Німеччини Олафа Шольца, стосовно того, що потрібно все-таки там якоюсь кваліфікованою більшістю, вони там не знають, чи це дві третини, чи три четвертих, будуть голосувати членів чи Європейського Союзу. Я думаю, що рано чи пізно це питання, напевно, в НАТО треба буде піднімати, саме через позицію, в першу чергу, Угорщини. Це також дає певні, ну, на мою думку, хороші для нас сподівання, що все-таки заяви заявами, але реальна ситуація буде не такою, про яку говорить Угорщина. Будемо сподіватися. Давайте дозвольте тоді ще до іншої теми. Цього тижня видання The Wall Street Journal написало статтю, в якій йшлося про те, що Україні пропонують ізраїльську модель захисту. І от з вами б дуже цікаво було це обговорити, як це взагалі виглядатиме, і чи не є це підміною нашого вступу в Північно-Атлантичний альянс? Чи не хочуть нам нав'язати, власне, що замість вступу в Північно-Атлантичний альянс ми можемо надати отаку ізраїльську модель захисту, якісь гарантії безпеки і таке все інше? Тому що, окрім цього, окрім цієї статті, ми ще чули заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца, це після повернення з Японії, саміту G7, де він висловився, ну, так скептично стосовно вступу найближчі перспективи України до НАТО. Ну, Німеччина сама насправді в НАТО не є, була, скажімо, не серед засновників, в неї також були певні обмеження і так далі. Тому НАТО насправді це ж не тільки військовий, так, от альянс, так, це військово-політичний альянс. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.